целюфанець за їле, більше нічого не треба. Ще б купив компоту, а що? Компоту хочеш? Ну. Ні, компоту нема вдома нормально. Чуєш, а кавілю не можеш було? Слухай, я тобі що, доктор, це тобі можеш кавіль, це не можеш. Де до доктора назветься, можеш тобі кавіль? Знаєш, це на цих базарах люди такі, лембу надурити порядного челяника, лембу надурити. Я думаю, що він там стоїть? Я що він продає? Купуємо вчора, купую 2 кіла апельсинів. Ну, нормально, ну. Купую 2 кіла апельсинів, знаєш, іду, мені вже помаленьки так, чувствую, що, ну, не є там ту юрку, ну не є. А я вже не хватить, яка з собою, що? Я там муха. Мушу вернутися. Принципово так. Принципово вернутися. І що, я переважив тебе чи? Кажу, переважив. Кажу, будь добре, але я не розпаковую. Переваж тебе ще раз, бо щось 50 то. Не любиш. І то, і то, вагу кладу, і там кіло 200. Кута, мута. Кажу, що це таке? Він каже, я сам у шоку, мало бути кіло 600. Що там, пальці дюгаш? Що ти є вже? А що буду дюгати? Вчора цілий вечір, тут де був взагалі? Що це? Я вчора вже ніякий був цю підвечір. Я... Та є, а я цілий... Я сам пішов у... Файн, півницю та взяти... Не може було хто зайти із півниці до мене. Та що до тебе заходить? Ти пак половку з того уп'є, що я п'ю. Теж, а я цілий вечір у облак їм се натягав. Мене чекав, а ти з дівочок упозірував. Кибо, дівочок. Форточку м'язок прищепило. Вчора, Василю. Однокласниць наших стрітів. Ну? Що, ну? І що було? Такий герозий чоловіч. Що, такі красні, такі файні є, ай? Та де, не уж так розсіли. Ні, не світуть так файно. Ні, так все розпустили. А знаєш, а якось от, ну, навіть коли десь ухожу з дому, так, але? Та як, ну, 50 рублів хоч нема у кармані, то я себе чувствую взагалі ніяко. Василю, я себе... Чувствую ніяко, кіть у мене в ліві бодай не є хоч тисячки долярик. Ти колись мав у живі тисячку доляриків? А я це що, колись дуже файно чувствував?